Дорога церква Ісуса Христа, я хотів би всіма разом з вами сказати слава нашому Богу. Ми сьогодні маємо свято і згадуємо тоді, коли Ісус приймав хрещення. Але разом із тим, сьогодні в нашій церкві є пост і молитва, де було об'явлено, що будемо молитися за наших хворих, особливо за нашу сестру Таню, яка є сьогодні присутня разом з нами. І сьогодні ми у молитві перед Богом третій день і просимо милості у нашого Бога. Той, який сильний милувати, в того, якому ми віримо, що він написано вчора, сьогодні і навіки той самий. Як би хотілося, дорогі брати і сестри, не раз ми чуємо в зібраннях наших, говориться, і Дух Святий говорить, що Господь хоче діяти, що Господь хоче являти свої чудеса. І, можливо, ми зі своєї сторони людської ждемо якогось часу, коли то той час прийде. Дорога церква, але чи не залежить від нас сьогодні? Я не думаю, що є затримка за Богом, а, можливо, є затримка за нами. Слово Божому написано, є місце, написано «час діяти Господу». Чи, можливо, не сьогодні, в час, який ми живемо, дійсно, щоб Бог діяв серед нас. Хотілося бачити славу Божу, щоб діти, які сидять з нами, ми, молодші, бачили, як дійсно Бог являє свої чудеса. Ми не раз чуємо старших, як говорили, як Бог їх вів. Дорога церква, я б хотів би, щоб наше молодше покоління і ми разом всіма старшими бачили, як Бог веде свій народ, стан свого народу. Щоб дійсно в час останній, який ми живемо, ми бачимо тих хворих, які є з нами, брат Льоня Момчук, сьогодні брат Володя Бендерук є з нами. Як хочеться, щоб бачили славу Божу. Дорога церква, нехай дійсно ми відчуємо, що з нами сьогодні присутній є Бог. Що є живий Бог в Ізраїлі. Щоб наші діти маленькі, як та дівчинка, яка була взята в полон, вона знала, о, якби мій пан побував у Ізраїлі, то він получив би зцілення. Дорога церква, дійсно, час діяти Господу. Я вірю, що нема затримки за Богом, але в нас, можливо, недостатка віри. Можливо, ми не довіряємо до кінця. Давайте ми будемо просити Бога. Написано, просіть, і дано буде вам. Читаю місце і Слово Божого. Перше місце – це книга Есвір. П'ятий розділ із першого вірша. На третій день Есвір оделась по-царськи, і стала вона на внутрішньому дворі царського дома, перед домом царя. Цар же сидів тоді на царському престолі своєму, царському домі, прямо проти входу в дом. Коли цар увидів царицю Есвір, стоящую во дворі, вона знайшла милость в глазах його. И простер цар к Есвире золотой скипетр, который был в руке его, и подошла Есвир и коснулась конца скипетра. И сказал ей цар, что тебе, царица Есвир, и какая просьба твоя, даже до полуцарства будет дано тебе. Шостый вирш. И сказал цар Есвире при пяти вина, какое желание твое, оно будет удовлетворено, и какая просьба твоя, хотя бы до половины, до полуцарства она будет исполнена. Дуже для нас відома подія про те, коли було письмо розослане, що буде прийде той день в тому місяці. І прийде особливий день для народу іудейського, для іудеїв, де буде знищений весь народ. І коли почув це народ про це письмо, коли вони получали цей приказ від царя, то написано, що для многих іудеїв було вречище і пепел було для постій людей було для них.
народ іудейський, він був пості, був молитві, і написано, був великий вопль у іудеїв в той час, коли вони почули той приказ. І Мардухей, він почав вступатися за свій народ, за народ іудейський. І він пішов до Есвірі і каже, чи не надаремно, можливо, ти в цей час стала царицею, ти є біля царя, і не повинна ти сьогодні промовчати, але ти повинна йти до царя і просити милості за свій народ. І ми читаємо, Есвір вагалася зразу йти чи не йти до царя, бо те було проти закону. Але Есвір звертається до Мардухея і каже Мардухею, іди скажи всім юдеям, нехай вони 3 дні нічого не їдять, ні ночі, ні днем не п'ють, і нехай вони будуть пості в молитві за мене. І я із служанками моїми також буду в пості, я піду до царя, якщо погибну, то і погибну. І настає 3-й день, ми прочитали, Есвір, вона оділася по-царськи і йде до царя. Написано, вона знайшла милість у глазах царя. І протягує цар скіпетр свій. І написано, як ми прочитали, цар звертається до Есвір і каже, яке твоє желання? Яка твоя просьба, Есвір? І Есвір, вона говорить ці слова. Ми читаємо, яка була в Есвірі просьба. Це написано в сьомому розділі. 3-м віршом. «І отвечала цариця Есвір і сказала, «Если я нашла благоволение в очах твоих, цар, и если цару благоугодно, тогда будет дарованная мне жизнь моя по желанию моему и народ мой по просьбе моей». Ось це було желання у Есвіри, у всього народу іудейського, щоб помилував цар цей народ, щоб цей приказ, який був розосланий, він був знищений. І ми читаємо, цар, він милує цей народ. Ми знаємо цю історію, як все обернулося за одну ніч, коли цар бере цю книгу цих записів і читає про того, який зробив добро для царя, захистив царя. І каже, що було дано цьому чоловікову, яка почесть була дана. І ми читаємо, написано в Слові Божому, що нічого не було зроблено для цього чоловіка. І цар кличе Амана і каже, що зробити для цього чоловіка, якого цар хоче оказати почесть. Аман злобний думає, хто хоче, хто ж, як не я, кого цар хоче возвеличити. Але Аман не знав, що це хотів цар возвеличити Мардухея. І прийшов час, коли Аман, він приготував те дерево для Мардухея. Але він не знав, що це саме дерево було для нього. І ми бачимо, як розвернулася вся ця ситуація в тому краї, де в той день, де мав бути плач іудеїв, де мало бути знищено іудеїв. Але в той день був радість, було весілля написано в цьому народі. Дорога церква, Бог помилував той народ. Він вступився. В Есвірі було желання, було бажання, і вона пішла до царя. Я хотів би звернути свою увагу сьогодні, яке наше желання сьогодні, яка наша просьба перед вічним Богом. Не перед царом, але перед вічним Богом царів царів. Яка наша просьба, яке моє желання сьогодні. Пам'ятаєте одного сліпого, який сидів у дорозі, і він почув натовп великий, який йшов. Він не бачив, був сліпий. Але він почув, і звертається, каже, що це таке? Що за шум множества народа? І до нього говорить, каже, Ісус Назарей проходить мимо. І він почав кричати, сину Давидів, помилуй мене. Цей сліпий, я думаю, він чув десь, що не раз Ісус ісцеляв хворих. Що він, можливо, ісцеляв таких подібних до нього сліпих і получали ісцілення. І він розумів, ось момент, де я можу також получити це ісцілення. Але там написано такі слова, що люди, які йшли впереді Христа, вони заставляли його мовчати і кажуть, тихо, можливо, не говори нічого. Так багато людей окружають вже Ісуса Христа. Але він, написано, сильніше кричав, сину Давидів, помилуй мене.
Він розумів, можливо, можна пропустити цей момент, де пройде мимо Ісус. І нічого, і так само далі я буду сидіти сліпим. Хоча б народ його заставляв мовчати. Звідси втрачається всяка віра, де люди розрушають віру. Можливо, мовчи далі. Таке твоє призначення. Але він кричить далі: «Сину Давидів, помилуй мене!» І зупиняється Ісус Христос і звертається з такими словами до нього: «Чого ти хочеш?» І цей сліпий каже: «Господі, що я хочу бачити!» І Ісус каже: «Іди, віра твоя спасла тебе, прозрі, дорога церква!» І він почав бачити. І там написано далі: коли народ це побачив, то весь народ славив Бога, що побачили славу Божу. Дорога церква, як би я хотів, щоб ми в своєму житті також славили вічного Бога, щоб ми в наших собраннях бачили славу Господню. Як Бог являє милість над хворими, скільки їх є в нашій церкві, хтось прикований до постелі, довгий час хтось до коляски не може бути присутній з нами. Але є живий Бог в Ізраїлі, який проходить мимо сьогодні і нашої церкви, і він сьогодні установився на цьому місці. Дорога церква, нехай ми дійсно покличемо до нашого Бога, як цей час, цей сліпий, сину Давидів, помилуй, помилуй цих хворих, які є в нашій церкві. Нехай дійсно прийде Боже зцілення, і нехай прийде милість від Бога. Ось це було бажання цього сліпого, щоб отримати зцілення, щоб він бачив, і він отримав. Пам'ятаєте, друга подія написана в Євангелії від Матвія, 15 розділі, про ту жінку Хананеянку, яка йшла за Ісусом Христом, яка кричала: «Господи, помилуй мене, бо моя дочка дуже жорстоко беснується». І ось тут учні кажуть: «Ісус, відпусти неї, на що вона йде за нами і кричить?» А Ісус, він не звертає свою увагу на неї, і вона далі починає кричати: «Господи, помилуй мене». І ми читаємо такі слова, Ісус говорить: «Я послан тільки погибшим овцям дома Ізраїлєва». Вона подойдя кланялась йому і говорила: «Господи, помоги мені». Он же сказав в ответ: «Нехорошо взять хлеб у дітей і бросить псам». Вона сказала: «Так, Господи, но і пси їдять крохи, які падають зі стола Господніх». Тогда Ісус сказав їй в ответ: «О, женщина, велика вера твоя». И звертаємо увагу: «Да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот же час. Ось було в цій жінці це бажання, це желання, щоб її дочка мала звільнення, щоб вона отримала зцілення. Ісус зупиняється і каже: «Я послан тільки до дому Ізраїлєву, до дітей дому Ізраїлєву». А вона каже: «Так, Господи, Но і пси їдять крохи, які падають зі стола Господніх». О, жінчино, велика віра твоя. Ісус звертається до неї і каже: «Велика в тебе віра». І він каже: «По желанню твоєму, да буде тобі». Яке наше желання сьогодні? Ця жінка мала те желання, вона отримала. Какая просьба твоя? І какое желание твое? Я хотів би, дорога церква, щоб ми всі з'єдналися сьогодні, і в нас було одне бажання: Боже, являй славу твою над хворими в зібраннях наших. Являй твою силу і славу в житті нашому, щоб ми бачили, як хворі получають зцілення. Яке наше бажання? І би для нас було задано це питання, і в одному реченні, в одне, що ж ми могли б сказати. Я думаю, можливо, хтось із нас сказав би: «В мене є проблема вдома, ось моє желання, щоб прийшла відповідь». Когось, можливо, діти не є віруючі, моє желання, щоб діти прийшли в церкву. В кожного з нас є якесь бажання. І як би хотілося, щоб і в наші бажання виконав Господь. Пам'ятаєте подію про Ілію та Єлісея, коли вони йшли дорогою? Ілія звертається до Єлісея і каже: «Останься тут, Бог мене посилає в Єрихон». А Єлісей каже: «Жив Господь, я піду з тобою, я своїми словами буду говорити». І Ілія далі йде із Єлісеєм і каже: «Оставайся тут, Бог мене посилає в Ефіль». А Єлісей розумів, що
Бог має забирати вже Ілію. Він каже: жив Господь, я піду з тобою далі. І вони йдуть далі дорогою. Ілія каже: оставайся тут. Мене Бог послає до Йордану. Жив Господь, я піду з тобою. І Ілія з Елісеєм іде далі, підходять до Йордану. І вони переходять цей Йордан. І написано, коли перейшли вони в Йордан, Ілія сказав для Елісея: проси, що дать тобі. Дорога церква, яке наше бажання, яке наше желання, свій час це було для Елісея. Проси, що ти хочеш. В Елісея було бажання, він бачив дух, який перебував на Ілії. Він каже: той дух, який на тобі, нехай буде на мені вдвоє. Алілуя! Дорога церква, чи не потрібно сьогодні для нас цей дух, який перебував на тих мужів Господніх, що він той дух перебував вдвоє на церкві Господній? Можливо, навіть більше втройні перебував на церкві Господній, щоб і слава Божа являлася. І він каже: трудного ти просиш, але якщо побачиш, як буду я взяти на небо, то получиш, а якщо ні, то не получиш. Я думаю, Єлісей вже тут тримався. Ось я хочу отримати те, що я просив. Ось моє желання. І ось вони йдуть, і ось являється ця колесниця. Отець мой, колесниця Ізраїлєва. І він бачить, Ілія вихрі на небо пішов, возвисився. І він хватається за ту мілоть і йде до Йордану. І каже: де Бог Ілії? Він той самий. І він б'є тим милотем по Йордану, і розступається вода. І написано, ті самі пророки, які стояли іздалі, побачили, що той дух, який був на Ілії, він почив і на Єлісеї. Дорога церква, Єлісей просив те, що він хотів, те, що він бажав. Він бачив, що на Ілії перебував дух Господній. І він хотів отримати той дух, щоб був на ньому. Дорога церква, яка наша просьба сьогодні? Яке наше желання перед вічним Богом? Можливо, у кожного з нас є якісь проблеми в сім'ї, і ми маємо це желання перед вічним Богом, ми просимо те у Бога, але чомусь немає відповіді. Ми, можливо, думаємо, чому так, що немає відповіді на наше бажання. Написано у Слові Господньому: «Желання боящися Он ісполняє». Ми співаємо такий псалом: «Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою». Дорога церква, він знає наші бажання. Він знає, як для нас краще. Його є своє оприділення, його є своя воля. Пам'ятаєте, також прийшли до Ісуса Христа двоє і синів Завидеєвих, кажуть: Ісус, зроби так, як ми хочемо, по нашій просьбі. Ісус каже до них: що ви хочете, що я вам зробив? І вони кажуть: дай, щоб один із нас і другий сів по праву і по ліву сторону твою. А він каже: не знаєте, чого ви просите. Дорога церква, як нам важливо в житті нашому розуміти, що є Бог на небі, який знає наші бажання, він знає наші желання, але во всьому нехай буде Божа воля. Але наше право, нас є право сьогодні, дорогі брати і сестри, молитися, поки життя є у наших людей, наших хворих, поки вони є ще на цій землі. Ми повинні молитися, щоб Бог явив свою милість, щоб дійсно ми бачили славу Господню. І нехай наше желання, наше бажання сьогодні буде, щоб ми бачили славу Господню в наших собраннях, щоб дійсно той дух почив і на церкві Господній, щоб ті хворі, які не раз писують записки в нашому собранні, ми почули записки: подякуйте разом з нами, бо церква молилася, і ми отримали ісцілення. Нехай благословить нас в цьому Господь, щоб дійсно ми бачили славу Господню, і ми виносили наші бажання перед Богом. І Він той, який чує наші бажання, і Він той, який скорий помощник. Нехай благословить нас в цьому Господь. Амінь.